Філія Всеукраїнської організації «Асоціація жінок «Дія» відтепер і в Дніпрі. Наше місто стало 22-м, де з'явився осередок. Подібні вже існують навіть за кордоном, у Польщі та Чехії. Громадська організація існує з 2016-го. До асоціації і Дніпровського осередку, зокрема, може долучитися будь-яка жінка віком від 18 років. Керівниця осередку Галина Целувальниченко пояснює, потрібне лише бажання діяти та змінювати на краще життя країни та регіону. І трошки формальностей, щоб ознайомитися із роботою організації та зрозуміти цінності, треба відвідати два заходи філії. Головна задача асоціації – об'єднувати жінок. Більше інформації можна знайти на сторінці у Facebook та на офіційному сайті організації. Попри те, що у Дніпрі осередок лише починає роботу, вже встигли окреслити основні напрямки діяльності та нібито розуміють, над чим працюватимуть у першу чергу. Ці проблеми є повсюду. Наприклад, коли я була на 62-й сесії ООН у Нью-Йорку, де всі обговорили проблеми, то у всіх вони однакові. Це гендерна нерівність, це насилля жінок, і торгівля жінок, і нерівність в політиці, нерівність в бізнесі, жінок не водять в раду там директорів. Серед стратегічних напрямків, які ми тут на Дніпропетровщині обрали для себе, підтримка жіночого підприємництва і жіночих ініціатив, боротьба з жіночою бідністю і боротьба з гендерною нерівністю в аспектах економічних. Це підтримка і захист прав і допомога жінкам та дітям з інвалідністю. Це загальна підтримка і просування прав жінок і дівчат.